свято українського фольклору і пісні у Харківській опереті. Прем'єра «Музичні барви України». Концерт із найкращих українських пісень і сцен із таких відомих комедій, як «Сорочинський ярмарок», «Сватання на гончарівці», «Трембіта». Відмінний український гумор, вражаюча гра акторів і дуже колоритні кум та кума, ролі яких не перевершено зіграли, Тетяна Циганська та Олексій Андренко подарували усім глядачам дуже гарний настрій. Усмішки просто сяяли на обличчях. А скажіть, ну, добре, у вас мрія є? Є. А яка? От як ви схрестите мою корову шраф. А навіщо? Щоб доїлась корова, а паслась у сусіда. Хороша у вас мрія. Але ж я вас прокохав, мрію запитала. Та я й так і бачу, Власі, що у вас в голові завелище кохання. Що? З ким це я вас за лоском бачу? Мене? З ким це ви там цілувалися? Я? Та що у тебе язик обсох? Та щоб ти у батька відчепити на тім світі усю утробу гонів. Ну ж! Та щоб ти мрешка гонів, за що палата гонів, щоб ти мав розмюгнешок, щоб ти не прощок прожок, щоб ти мій замість набів ще мій нікого рога не віз, щоб у тебе цілим буком горлі перепросили, щоб вам всі божі чарать! Гарелки! Ні, не було взяти! Ой, усі поглаємо, прости, господи! Прекрасна ідея створити концерт для поціновувачів української культури належить директору Харківського театру Москомедії Ігору Ковалю. Этот концерт своевременный. Мы сделали такую попытку объединить первое отделение. Это театральное больше, это музыкально-театральное. Это отрывки из известных оперет, музыкальных комедий, как «Сорочинская ярмарка», «Сватание на гончаровке», как «Трембита». И второе отделение мы решили сделать как эксперимент. Это эстрада, украинская известная эстрада. Отобраны были из огромного количества лучшие номера. Задача такая, чтобы зритель в зале подпевал. Тому наші лучші артисти поють лучші українські пісні. Глядачі в залі і справді підспівували. Усмішки на обличчях змінювалися сумом в очах і навіть сльозами. Багатьом українські пісні, виконані талановитими солістами Харківського театру Москомедії, нагадали юність, рідну домівку, подорожі. Мелодії торкнулися до найглибших струн душі. Я взагалі привіз цілу групу в санаторій Роща. І обожаю цей театр. Потому что этот театр дарит радость, да, улыбку, да. Хорошее настроение. И едешь, знаешь, что тут всегда вот искренне, и поют искренне, и играют искренне. С душой. И с такой отдачей, с такой душой, что посмотришь спектакль. Вот сейчас я первое отделение посмотрел, и знаете, у меня впечатление было, как хорошо, что я живу на Украине. Как хорошо, что я украинец. И как я хорошо, горжусь, что есть такие артисты, да, которые всю душу Украиной, вкладывают. Да, мы еще Богу, смотрели да. здесь «Бабий бунт». Но это тоже бесподобный спектакль. То есть все спектакли, которые у вас проходят, мы не пропускаем. Гості Харкова, яким пощастило потрапити на прем'єру концерту «Музичні барви України», зізналися – приємно вражені. Я сам з Полтавщини, і мені дуже дивно, що на Харківщині, в столиці Слобідської України, так відроджується все українське. Дуже це вітаю і отримав масу задоволення від театрів, і надію, що ви надалі будете давати це українське, щоб у людях відроджувалося своє рідне. Джерела українського фольклору невичерпні, та й естрадних пісень гідних сцени Харківської оперети безліч. Режисер-постановник Аркадій Клейн розповів, обрали номери, які близькі серцю кожного щирого українця. Тому музичні барви України створювалися з великою любов'ю і натхненням. І особливо вразила режисера і артистів реакція школярів на цей концерт. Мы были просто, знаете, приятно поражены, как они это слушают, как они это принимали. Понимаете, просто они вскакивали, кричали «Браво, молодцы!». Понимаете, и для нас это самая большая, большая награда, что и юноши, и сегодня вы сами убедились, как принимает старшее поколение. Вот именно такие наша украинская песенная и фольклорная, народная, любимая народом всем искусство. Я постукаю шкатерина.
В нашому театрі працюють синтетичні актори, тому їм однаково, я гадаю, вдається добре і класична оперета, і навіть сучасна естрада. На концерті можна було насолодитися не тільки жартами та музикою, а й поезією. Зокрема, звучали і вірші відомої слобожанської поетеси Ніни Супруненко. Йому здається, що генетична пам'ять піднімається з дна душі. Просто в захваті і дивлюся, як реагує зал. Це все настільки приємно і це вчасно. Це дуже вчасно, тому що якраз зараз, мабуть, патріотизм, він ще більше підсилюється саме народними традиціями, саме творчістю. І сьогодні я просто вражена. Настільки по-новому я знаю всіх акторів театру музичної комедії. Я сьогодні дивлюся на Гавінського, я отримую задоволення. Я сьогодні дивлюся, ну практично кожен показав себе з якогось свого боку. Багатьом пісням глядачі аплодували стоячи. Проникливе виконання і слова, які влучають у саме серце. Вже хоча б заради цього неодмінно потрібно побувати на концерті «Музичні барви України» у Харківському академічному театрі музичної комедії. Примириться з ним, Україна!